Всім привіт! Мене звати Раїса, ви на каналі про вязання та шиття. Сьогодні хочу підвести підсумки тижня. Чому така дивна назва? Тому що я беру участь в багатьох проєктах і знімати окреме відео на кожен проєкт буде, напевно, забагато. І я вирішила об'єднати ці всі проєкти магією, саме магічним кубиком, який цього тижня дав мені плідно попрацювати. У мене є аж 3 готових роботи. Я неймовірно задоволена собою. Хоч не все так було просто. Спочатку захворіла одна донька, потім менша, потім я. 2 дні взагалі не можна було ні дихати, все, ніс закладений, голова болить, але... Тим не менше, я працювала. Я вставлю вам відео, як розпочинався мій тиждень. Ви подивитеся, що я планувала. Дуже цікаво навіть для мене подивитися, які в мене були на початку тижня. Сьогодні у нас понеділок і стартує тиждень такої гри «Магічний кубик». Кожен обирає для себе 6 процесів, які би він хотів в'язати цього тижня. Оленочка Буганова, до речі, це її задумка, вона організатор цього проєкту. Посилання на Олену і на дівчат я залишаю під відео в інфобоксі, ви зможете подивитися. Я обрала 6 проєктів, деякі ви вже бачили. Деякі, ось, наприклад, ці шкарпетки я сьогодні розпочала. Умовою є розпочаті проєкти, навіть якщо у вас один рядочок прив'язаний, це вже вважається проєктом. Дуже я хочу пов'язати з цієї яскравої пряжі. Тож, піддалася бажанням і буду в'язати те, що хочу. Так, я виписала 6 проєктів. Перший – це білий кардиган-сітка. Ви вже його бачили. Я зв'язала спинку, зв'язала пілочку і перейшла до інших проєктів і трохи його підзакинула. Але так як в нас вже на носі осінь і вже я планую восени носити його, хочеться дов'язати, тому що це такий демісезонний варіант. І вже хочеться побачити кінцевий результат. Тож, під першим номером у мене кардиган-сітка. Другий – це шкарпетки з пряжі Gazal Happy Fit. В'яжу я спицями 2,25. Дуже яскрава, цікава пряжа. Вже сьогодні розмотала швиденько зранку і розпочала в'язати. Це бактус. Я написала його коричневий. Він же тут переходить в жовтий. Я, як то знаєте, читаєш книжку і вже дуже цікаво тобі, що в кінці, а книжка ще довга, велика, і таку одну сторіночку може підглянути, там, що ж там вже, як розвиваються події. Не знаю, може ви так робили, так і я тако підтягну, витягну один колір, скільки там вже його є. О, вже 6 тільки залишилось пов'язати, далі вже перехід наступного. І мені дуже цікаво, як це все лягає. Ну, в цей бактус, він вже величенький такий в мене. Буде, так як пряжа така тоненька і не дуже об'ємна, то я його вирішила зв'язати трошки довшим. Він все ж таки весь час розширяється і буде він асиметричний. То, я думаю, навіть якщо я не один раз кругом шиї його заверну, то нічого страшного з цим не буде. Але зате я пов'яжу більше кольорів. Якраз залишиться бежевий з білим, я так собі планую. І, можливо, ще зв'яжу якусь ковтинку для молодшої доньки. Тут 250 грам, то я думаю, що вистачить і на бактус, і на такий тоненький светрик. І в мене ще є, якщо я вдруг оцей завершу, в мене ще є ось такий бактус. Цього тижня я його не в'язала. Планую просувати далі. Дуже мені він теж подобається, кольори тут цікаві. Ви бачите, наскільки цікаві. Дуже-дуже мені сподобалося взяти з такої пряжі, коли ти очікуєш уже наступний колір. Так, це в мене буде 2 бактуси під номером 3. Я, як завжди, напланую багато, а потім уже як буде. Як то кажуть, більше хочеш, більше отримаєш. Так і це. Четвертий мій процес – це кардиган-товстяк, я його обізвала.
Ось. Я маркери потім почіпляю. В принципі, шкарпетки тільки розпочала. Тут пілочку розпочинати на бактус. Я чіплю з собою, не брала маркери. Тут в мене немає. Ну, ось ви бачите, на якому я етапі. Якраз уже відділила підрізи і тут прив'язала буквально кілька рядів. Є над чим працювати. Можливо, спочатку я буду вив'язувати рукави, а потім вже тіло в'язати. Так, це в нас номер 4. П'ятий. У мене дитячий жилет. Бейбі Старка. Розпочала, ну і зв'язала деталі до такого ось жилету. Це пряжа якась в мене була бобінна із старих залишків. Артикулу точно не знаю. Є, відчувається тут вовна. Він такий трошки пухнастий, ну не сильно. Скоріше всього закривом, але він такий достатньо цікавий, приємний на дотик. І тепленький, я думаю, буде. Залишилось мені обробити пройми. На рахунок горловини я бачила деякі варіанти просто залишають, але напевно хоча б вузеньку таку резинку один на один, скоріше всього, я зроблю. Спинку я просто вив'язала, ось ви бачите, тут поглиблення, нічого не бачите, вив'язала поглиблення і скоси плеча. В'язала я цей жилет на машині у групі. Я познайомилася з Вікторією з каналу Сиджу Віжу. До речі, бачила її прямий етер в Томочки. Вона в'яже на благодійність. І так ми з нею в переписці порозмовляли, що потрібно одяг від 3 років для діток, які з Маріуполя. І я вирішила зв'язати такий жилетик. Я планувала ще один в'язати. Ну, якщо встигну я, бо ж ви бачите, скільки я всього напланувала, то я зв'яжу ще один. У мене є така блідо-рожева, ще теж схожа пряжа. Можливо, я її використаю. Тут напівпатентна резинка. До речі, вона така еластична. І я думаю, жилет підійде на різний вік. Та не светр, що там може рукав не підійти. І як другий шар одягу. Такий тепленький, затишний. Я думаю, що буде класно. І вже думала навіть для своєї доньки такий зв'язати. Горловинку теж, напевно, зроблю ще резиночку один на один. І ось прикітлюю, я думаю, що хоча б не широку зробити, і буде якийсь завершений вигляд. Так само по проймах. Тут я зробила фасонні такі убавки. І все ж таки цей край не дуже мені подобається. Я буду, скоріше всього, його обробляти резинкою. Пройма тут дозволяє по ширині. Ось це в мене буде п'ятий проєкт. П'ятий ось цей і ось цей жилет. Цей жилет хакі я вже дов'язала до виріза горловини. Вона буде така подовжена. Тут ще буде широка планочка. Вирішила я робити виріз V-подібний. Більш до такого класичного жилету. І ще я не почала вив'язувати. Буду, напевно, в'язати спочатку одну частину, потім іншу. Тому що в мене на 3 бобінках нитки. І це все перемотувати. Лишня робота, я думаю, що зв'яжу я його симетрично, цей виріз, і все буде з ним добре. Буду робити записи, відмічати ряди. Лічильника рядів в мене поки що немає. Чекаю посилочки з Аліекспресу. До речі, хто мене погано чує, я бачу, що відео мої ще з телефона нормально чути, з комп'ютера дуже погано чути. Замовила я петличку на Аліекспресі, очікую. Я, звичайно, не дуже впевнена, що там де дуже класна якість, тому що це якась бюджетна петличка, але хоча б спробую, що то воно таке, тому що в Україні тут продаються такі самі, я думаю, не дуже якісні, а на дорогу класну петличку в мене поки що нема коштів. І шостий процес – це корзина гачком. Я вже в якихось стартах її планувала в'язати і мала знімати на неї майстер-клас. Але так воно і відклалось, відклалось. Я бачу, вона лежить на поличці, мене кличе, підморгує мені. Думаю, що в'яжеться вона швидко, тому що тут діаметр невеликий. Вже не пам'ятаю, який точно. Якщо знайду. А тут поміряти є ще. У мене тут лекало таке. Так,
15 на 15. Ось такий квадрат. Буде невелика, можливо, для якихось дрібничок. В принципі, можна і такий проєкт, як шкарпетки, тримати. Ось такі в мене плани на цей тиждень. Як завжди, грандіозні. І, в принципі, я люблю щось напланувати, а потім в кінці подивитися, що в мене за тиждень зв'язалося. Так, значить, Оленочка вже кинула кубики. І на понеділок випали кубики 6 і 5. Я думаю, що це мені краще перше в'язати. Жилет дитячий чи корзину гачком. Але так як я вирішила, що буду спочатку в'язати те, що випало перша цифра, перший кубик, то я пов'яжу корзину сьогодні. І, можливо, і попрацюю з жилетом, але ввечері. Тому що тут трохи жарко в день. Тут в мене такий мансардний поверх, кімната, тут трохи жаркувато. То я буду працювати, скоріше всього, ввечері. А зараз іду, буду в'язати свою корзину. Хоча дуже хотіла в'язати шкарпетки, але, видно, не доля. Так. Так що, Оленочко, прошу тебе, давай вже номер 2 викидай. Все. Ви не перемикайтесь, чекайте мене, я зараз прийду і будемо продовжувати. Я ось собі в блокноті записала, які я процеси брала. І в понеділок у нас випав процес 6,5. У мене це жилет дитячий і корзина гачком. Уже я про жилет розповідала в відео про бейбі-старти. Там уже наперед вам кажу, що він готовий. Зараз я ще коротко про нього його покажу. Так як під номером 6 в мене корзина гачком, вона довго чекала свого часу. Я планувала знімати майстер-клас. Хотіла я в'язати її якимось іншим візерунком, але мені здався цей візерунок найбільш вдалим. Тут дерев'яне дно. Ось так це все виглядає. Мені подобається цей візерунок тим, що він такий щільненький, і корзина класно тримає форму і ефектно виглядає. До речі, майстер-клас на таку корзинку в мене вже є на каналі. Я вставлю посилання під відео. Корзинка зв'язалась дуже швидко. Я її зовсім трішки завершувала іншого дня. Корзинка гачком, у мене готова робота перша. Далі, я почала працювати над дитячим жилетом, тому що там було зовсім мало роботи. І я його завершила. Ось я вже його склала, він трохи примявся, але все ж таки... Ви бачили. Я планую в'язати ще такий жилет і зняти на нього майстер-клас повноцінний. Побачив, наскільки ці плани в мене збудуться. Наскільки в мене вистачить на все часу. У вівторок в нас випали процеси 6,2. Так як в мене шостий процес вже була готова робота, то я почала працювати над другим процесом. І це у мене шкарпетки. Шкарпетки, до речі, цю пряжу це мені подарувала Лариса. Я її заявляла в проєкті вернісажу осінніх барв. І вже одна шкарпеточка у мене готова. П'ятка тут Хелікс. П'ятка тут Стронг. І стрічкове закриття миска. Дуже цікава шкарпеточка, і я зрозуміла, що от саме такої кольорової терапії мені не вистачало. Ви не уявляєте, з яким я задоволенням в'язала ці шкарпетки, цю шкарпетку. Дуже мені подобається ця пряжа. Я побачила, що вона конкретно линяє. Один кінчик пряжі я вже заправила, відрізала, і в мене стояла чашка з водою на столі, і випадково той кінчик я кинула в чашку, потім дивлюся, а вода поміняла зовсім колір і стала салатового кольору такого. Ну, напевно, тут є такі зелені якісь краплення, то якраз я вже знаю, що вона буде линяти. Я вже читала відгуки про цю пряжу і запасаюся оцетом, буду пробувати
спасти цю фарбу, бо дуже вони яскраві, такі приємні кольори. І мені дуже-дуже вона подобається. Отже, вернісаж в мене розпочався. Дякую Кубику, що допомагає нам просувати наші проєкти. Так, в середу в мене випав бактус коричневий, це номер 3, і п'ятий – це в мене жилет дитячий, а в дужках я додатковий ще процес собі запланувала – це жилет хакі. Як ви думаєте, бактус я прив'язала зовсім-зовсім небагато, хоча він мені теж дуже подобається. До речі, цей бактус я в'яжу в рамках проєкту «Капсула на осінь», і магічний кубик мені допомагає в'язати. Ось від маркера, ви бачите, скільки я тут прив'язала. Зараз я вже в'яжу лише ось цим ажурним візерунком. Ось такий він вже в мене величенький. Дуже він мені подобається, цей бактус. Звісно, я планую його на подарунок, але навіть і для мене до бежевого пальто, я думаю, такий яскравий бактус на осінь, такий дуже приємний він, бавовняний, думаю, буде в тему. Він, звичайно, не зігріє, але буде в образі цікаво виглядати. І жилет хакі я теж завершила, і це моя третя готова робота. Я його покажу на собі, одягала на сорочці, що на сорочці він трохи просвічує. Я думаю, що сюди потрібно якийсь темний низ, або топ, або водолазку. Я думаю, що чорного кольору буде краще. Покажу на собі, як виглядає цей жилет. Скажу вам чесно, що трохи я погралася з горловиною. Спочатку я набрала петлі із петлі із протяжки, але виявилося це замало, і я добирала ще 10 петель додаткових тут. Тобто з одної протяжки я набирала 2 петлі, тому що спиці в мене тут 2,5 на горловині, і потрібно було більше петель. По спинці я по відкритим петлям просто зібрала і набрала. Тут в мене йде поглиблення по спинці. Дуже анатомічно все вірно. Тут я вирішила не обв'язувати додатково резинку. Так, краї гарні. Я вирішила, що це вже буде залишнє. Чому? Тому що виявилося 60 см оцих ширини. Мені забагато. От все ж таки оверсайз має бути в міру. Не знаю, чи це я зменшила, чи це все ж таки багато мені цього оверсайзу. Трохи воно так, ну, видно, але, можливо, в цьому є теж свій сенс. Ось так бокова частина. Я шила це все, тут виглядає добре, все рівненько, гарненько. І все чудово. До лиця мені цей колір подобається. Пряжа, я вам нагадаю, це в мене мікс з кропиви. Кропиву я купувала в магазині Анже. Дуже класний магазин, до речі. Мені дуже подобається. І ще 2 ниточки мериносу. Здається, Гармоні я додавала.
Полотно пластичне, класне. Скільки вага, я підпишу під відео, ну, десь в районі 300 грам. За рахунок того, що дуже широке полотно. Четвер, все як завжди, пішло вже не по плану. Випав дубль 4. І це в мене ось цей товстячок, який я в'яжу теж в капсулі. Капсулі на осінь. Зараз я її трошки одягну, покажу. Так, тут же я почала в'язати від підріза. Десь тягне він туди. Важкенький такий, тягне на спинку. Ось такий буде кардиган. Він мені подобається. Такий дуже тепленький і цікавий, як на мій погляд. Такі смужечки, але не зовсім вони прості. Так, і прив'язала його. Я навіть марки тут не вчепила, забула, ну, як завжди все. Ну, десь в мене було, я подивлюсь на початку відео, буквально, може, рядів 6 я прив'язала. Може, і не 6. Ну, мало, зовсім мало. Але потрохи-потрохи він рухається, як би там не було. Я думаю, вже піде все швидше, тому що коли відділяєш вже підрізи, якось воно вже більш полотно сюди менше і швидше рухається. Трішки я в четвер пов'язала, зовсім, ви бачите, небагато. В п'ятницю випали кубики 1 і 2, і в мене під номером 1 це кардиган білий сітка, і 2 це шкарпетки. Ось тоді я і завершила шкарпетку. І почала в'язати пілочку кардигана. І ось ви бачите, скільки я прив'язала. Мені навіть вдалося зняти майстер-клас на оцей італійський набір. Він є на каналі, я залишу посилання під відео. І зовсім трохи я його прив'язала, але все ж таки це мій фаворит. Дуже мені подобається ця сітка. Я буду в'язати, вже планую швидше просувати кардиган, тому що вже осінь не за горами, і саме восени я його планую носити. Хоч і він і сітка, але там є трішки кашеміру, я думаю, що буде мене і зігрівати. Ось так пройшов мій тиждень. Є просування, є готові роботи. Далі буду працювати. Вам бажаю, щоб все, що ви задумалися, все у вас збувалося. Всі проєкти, які ви розпочали, були вдалими. І швидко просувалися, і були готові роботи. Всім бажаю мирного, тихого дня. І саме головне – це здоров'я, щоб ви та ваші рідні були здорові. Дякую вам за підтримку, за те, що ви мене дивитеся, що пишете мені коментарі, ставите вподобайки. Мені це дуже цінно і дуже приємно. І часто я зустрічаю корисні коментарі, які допоможуть не лише мені, а й іншим учасникам, які переглядають відео, якщо їх цікавить якась тема, ви поділитесь своїм досвідом, і вже людина знайде відповідь на свої запитання. Тож, всім дякую і до зустрічі в нових відео.